Привіт, я Стас Юрасов, та я продовжую знайомити вас з дивовижними українцями. Наш наступний герой вивчає, як та на чому наш мозок фокусує нашу увагу. Він у буквальному сенсі колупається у нас у голові. Отже, друзі, знайомтеся, це пан Сергій. Він займається нейробіологією. Що це таке за наука взагалі? Нейробіологія – це один із таких стовбів сучасного розуміння того, що таке наш мозок. Наука, которая пытается связать физиологию, психологию, знания о социальном поведении, вообще поведении человека и животных, и построить какие-то разумные модели того, что такое наш мозг, как им пользоваться. А как начали цікавитися саме цією наукою? Вообще, на самом деле, все связано с такой, была книжка, было издание «Мир». 88 год, по-моему, «Мозг, разум, поведение» – вот это одна, наверное, из первых книг, которые прочли еще в школе про мозг. Як можливо нейробіологію перекласти на бізнес, як перевести на бізнес? Сейчас в мире происходит революция в понимании того, как работает наш мозг и способов оценки информации, которую мы получаем о работе мозга. И, соответственно, параллельно с этим возникают разные нейротехнологии, которые можно использовать для решения каких-нибудь бизнес-задач, вот, например, оптимизации продуктов, до ускорения обучения. Есть уже очень такие частные направления, как нейромаркетинг, вот, которым мы занимаемся, это исследование различных продуктов. Мы исследуем все, что угодно, от музыки до сайтов, для того, чтобы понять, насколько удобно с этим работать пользователю, насколько нравится, что-то не нравится, какие эмоции возникают, запоминает он информацию, не запоминает. Тобто, якщо я трохи так коряво це узагальню, то це ви допомагаєте зрозуміти, як мозок працює з оточуючими та оточуючою середою, так? Ну, можна вместо слова «мозг» поставить слово «человек», тогда вы, наверное, правильно. Поведение, оно формируется в миллисекундных, секундных каких-то интервалах. И мотивации, которые человека подтолкнули к выполнению каких-то вещей, ошибки, которые возникают там, в какой-то работе, они, чтобы их понять, их надо оценивать на таких скоростях. И для этого надо работать с оборудованием, которое может снимать информацию о состоянии человека. Да. Може якийсь приклад з галузі музики зробити, як можна з допомогою нейробіології щось покращити у музиці? Ну, у нас є приклади робіт, коли исполнители хотят понять, какие компоненты их музыки нравятся или не нравятся, что затянуто, не затянуто, какую эмоцию вызывает. Кажется, достаточно часто у исполнителя, который подготовил большой материал, у него возникает вопрос, что из этого на самом деле надо использовать в будущем альбоме, что не надо. И для этого, нужно проводить исследования. Есть два варианта. Можно просто собрать фокус-группу и спросить у людей, нравится или не нравится. На самом деле, правда в том, что люди не знают, нравится им или не нравится. Очень часто бывают ситуации, когда фокус-группа показала пальцем на что-то одно, а в реальности выстрелило что-то другое. Чтобы увеличить точность вот таких работ, надо снимать информацию, собирать информацию на эмоциональном восприятии. Ну, например, я Курт Кобейн. И в мене є новий, не мертвий. Живий Курт Кобейн. І в мене є новий альбом. Я кажу вам, слухайте, Сергій, от як мені зрозуміти, що там взагалі слухають, мене не слухають? Вы для этого что должны сделать? На самом деле, любое исследование начинается с правильно поставленных вопросов. Это целая методология. Вопрос может быть от того, например, у меня есть 10 вариантов обложек, какая из них больше подходит эмоционально под восприятие меня как исполнителя, или просто какая больше зацепит внимание. Это один вопрос, одна методология исследования. Другой вопрос, какая музыка лучше запоминается, потому что запоминание, если человек там прослушает несколько раз один музыкальное произведение, оно, скажем так, крутится в голове, то это здорово повышает шансы на то, что оно станет популярным. Я виробник кефіру. Я до вас приходжу і кажу, що кефір смачний, але ж продати його не можуть. Чому? Може, якось допоможете мені? Так, звісно, поможу. Бувають ситуації, коли
вкус продукта, который заходит в соседней стране, совершенно не подходит людям, которые живут в этой стране из-за каких-то там традиционных особенностей восприятия еды. И это, ну, многие об этом не задумываются, но это очень часто бывает. Ну а второй компонент – это образ бренда, это ожидаемая цена, которая должна быть у продукта с таким образом. И очень часто, где-то, может быть, эти вещи не синхронизированы, это приводит к падению продаж. Да, мы исследовали винную продукцию на одном из конкурсов, такое демонстрационное исследование сделали. И просто людям рассылали ссылку, они смотрели с помощью нашей программы iPass на эти вина, отвечали на вопросы, и мы по динамике того, сколько времени смотрит на этот, как он ответил на вопрос, такая получается такая смесь объективных и методов соцопроса с проактивными такими методиками. Мы выходим на их ощущения, как они на самом деле воспринимают этот продукт, какая у него ожидаемая цена, они его ценят дорогой, дешевый и так далее. Вони вам нічого не кажуть безпосередньо, але ж ви оцінюєте, як вони ставляться до продукту. Ні, да не нам можуть теж щось говорити. На самом деле, ще раз кажу, завжди комплекс. Треба чоловіка спросити, побачити, що він може виразити словами. Но дуже важливо, скільки, наприклад, там, іноді дуже важливо зрозуміти, скільки він часу, скільки він секунд смотрел на цю етикету. Наприклад, на цей продукт смотрять іноді там, на 200 мілісекунд дольше, от, в одному моргані глаз. Це приводить к увеличению в продажах там иногда в несколько раз. Иногда... Наверное, так? Да, бывает ситуация вот такая. А чему такие звезды? С ребрендингом Бондюэля, когда они поменяли внешний вид с баночки своей, у них продажи упали на 10%, потому что логотип стал, ну, такой незаметный в контрасте с другими какими-то деталями. Вы зараз будуете бизнес, по сути, на нейробиологии. Вдаете вам зарубляти, и как бачите перспективу такого бизнеса? Хороший вопрос. Понимаете, дело в том, что то, о чем мы сейчас говорили, это формирование новой культуры. То есть, и я, ну, на самом деле, то, что происходит в мире там последние 10-15 лет, мы видим, что по такому пути пошли все крупные компании, то есть во многих компаниях есть там, типа Coca-Cola, они просто купили фирму, которая этим занимается. Исследование поведения, прогнозирование поведения – это одно из самых топовых направлений в мире. И, в общем-то, все идут по этому направлению. Понимаете, дело в том, что мозг – наша интересная штука в том плане, что многие цели современной жизни немножко не совпадают с теми эволюционными задачами, для которых он был сделан. Например, мне очень важно сейчас там разобраться в какой-то статье или подготовиться к экзамену по алгебре, да, например, как в школе было. А вот запоминать это мой мозг совершенно не хочет, потому что эта информация оформлена не том виде, в котором как бы эволюция это ожидает. Это не страшно, это не весело, это не удивительно. Да, давайте зараз подивимося, як мій мозок реагує на щось. Чи взагалі він на щось реагує? Давайте. Спробуємо. Дякую. Присаджуйтесь. Да, зараз будемо исследовать, що там в голові. А да. Ще будете робити? Да. От зараз треба почати з того, щоб одіти шлем. О, а це да, струмом наб'ється? Обов'язково. Я зараз відчуваю якийсь такий приємний масаж. Дуже подобається ця програма. Буду приходити ще. Привіт, мозок. Зараз нам потрібно відкалібрувати айтрекер. Дивіться на добре точки, які будуть з'являтися на моніторі. Це, як знаєте, стріляти очима. Оце так. Так, схоже. Вау. Чуваче, привіт. 1 мільйон доларів. Так ось. У Києві я також знайшов. Ну як, що вдалося проаналізувати, хто я є? Так, зараз на що я дивлюся? Зараз ми подивимося записане відео, і я прокоментую, назвавши якісь ключові моменти, які можна дізнатися із даного експерименту. Угу. Ми почали запис. Перший момент – це ви подивилися на обличчя, яке є типово найактивнішим стимулом, який викликає найбільше уваги. Так, от бачите, поки ви тільки змінилася сцена, ви говорите, і вже погляд перебіг на обличчя. Mm-hmm. Людина ще не почала говорити в цьому моменту. А коли з'явився надпис,
на надпис. Тобто я... З'явилася інша важлива інформація в кадрі. Роздивляюся, ага. Можна виявити помилки. От коли ви створюєте відео, ви хочете щось показати, що першочергово. А ми можемо виявити, що це не спрацювало, і от людина в цей момент дивилася не туди, куди ви хотіли, планували, а на щось інше. Де це можна застосовувати, таку технологію? Таку технологію можна застосовувати, наприклад, на веб-сайтах, щоб дослідити, які є проблемні точки, які елементи залишаються поза увагою. Тільки веб-сторінка прогрузилася, і людина зразу дивиться, от більшість людей дивиться саме в цю зону. Давайте зараз зробимо якийсь експеримент, що показує ця штука і, ну, власне, що відбувається в моєму мозку. Так, добре. Зараз я попрошу вас зробити стандартну процедуру – це закрити очі, розслабитись максимально, ні про що не думайте. Ох, це важко. Зараз ми бачимо запис електроенцефалограми нашого обстежуваного. Також ми можемо в режимі реал-тайму бачити зони активності мозку. Червоним підсвічені зони найбільшої активності. Це от зона слухової. Він нас дуже уважно слухає і намагається зрозуміти все, що ми кажемо. Оце правда. Зараз ми бачимо бета-хвилі, які свідчать про те, що ви над чимось, про щось думаєте, чимось зайняті. Я завжди над чимось думаю. І не розслаблені. Ага, тобто треба трохи розслабитися, ще більше. Добре, а зараз, не відкриваючи очі, почніть віднімати від 173-4. Все рівно активність не змінилася, як була бета, так і залишилась. Це що означає? Це буває для 20% людей, альфа-активність виражена не характерна. Тобто, коли я почав рахувати, для мене це нарахувалося як діяльність мозку. Так, це є класичним експериментом, таким красивим, наглядним. І мала бути зміна від такої красивої синусоїдальної активності, яка називається альфа і відповідає за стан спокою, до бета-активності, яка відповідає саме за стан вирішення когнітивних задач. Це, можливо, пов'язано з тим, що ви не виспалися, і тому альфа-активність слабка і слабо виражена. Ми досліджуємо морські глибини та запускаємо ракети на Марс, але у нас досі обмаль інформації про те, що відбувається у нашому власному мозку. Можливо, саме українські вчені і дізнаються про те, що ми приховуємо від себе отут, у голові. Стас Юрасов, Юрій Коваленко, Олексій Дзюби. Новини сьогодні. Україна 24.